Вітаю, з вами Чорновол. Андрій Чорновол. Я звик дотримувати своє слово. Тож, як і обіцяв, повернувся, аби презентувати вам п'ятірку найкрутіших українських кліпів. Це хіт-парад «Червона рута» від Руського радіо України. Кожне відео тут особливе, адже проходить декілька етапів спецперевірки. Якщо ви мрієте знятись у кліпі, ось реальна нагода. На п'ятій позиції чарту співачка Альоша проводить кастинг. Треба лише станцювати під її пісню «Калина» і викласти відео до соцмереж. Із найкращих команда співачки змонтує офіційний фан-кліп. Зберіться, бо завдання не з легких. Сама Альоша вчила ці рухи доволі довго, а відчути себе у танці розкуто допоміг, звичайно ж, хореограф. За кропітку роботу над собою красуня отримує п'яте місце. На четвертій сходинці хіт-параду «Червона рута» зустрічаємо красиву дівчину зі складним характером. Марія Яремчук розповіла мені, що іноді може бути справжньою мегерою, особливо якщо не виспиться. А ще Марія полюбляє бувати на самоті. Під час останнього візиту на Балі артистка на тиждень вимкнула телефон, сіла на байк і об'їздила всі безлюдні пляжі острова. На одному з них зняла кліп «Ти в мені є». Четверта позиція.
На третьому поверсі нашого чарту лунають магічні звуки скрипки. Це співачка М'ята дістала свій улюблений інструмент і за звичкою почала репетирувати. У дитинстві артистка займалася у музичній школі. Грала на бандурі, скрипці і фортепіано. А зараз, після тривалої перерви, вирішила поновити свої вміння. Цікаво, чи використає їх М'ята у новій пісні, презентувати яку обіцяє уже незабаром. А поки її останній кліп «Ніколи» дивимось на третій сходинці. Погодьтеся, приємно, коли на тебе чекають та ще й цьомають при зустрічі. Новоспечений дует Дзідзьо і Оля Цибульська співає про це на другому місці. У кліпі артисти показали свою залежність від соцмереж, лайків, смайликів, а також один від одного. А от в реальному житті роману між артистами немає, вони давні друзі. Оля каже, що дуже вдячна Дзідзьо за доленосну пораду, яка вплинула на її подальше життя. Друга позиція. Ти так давно завис у моєм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без
маю, цьо маю, цьо маю. Напевно ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і вуста, прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно ти шукав мене на карті і знов неспокій поштою прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки я приїду, пиши, я чекаю цьом. Я чекаю, цьо маю, цьо маю. Сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, ти де? Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Може щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Цьо маю, цьо маю. На верхівці хіт-параду «Червона рута» цього тижня Злата Огнєвіч. Вона розташувалася тут у позі лотоса. Артистка захоплюється йогою і час від часу дивує прихильників складними асанами, які полюбляє виконувати. Виявляється, раніше Злата була на визі спортом і здоровим способом життя. А кілька років тому її свідомість змінилася. Зараз вона віддає перевагу правильному харчуванню і системним тренуванням. А ще дуже любить танцювати. Перше місце. Ми
Раджу не зволікати і вже заходити на сайт rusradio.ua, аби проголосувати за найкрутіші українські кліпи. До нашого чарту виконавці потрапляють завдяки вашій підтримці. Результати хіт-параду «Червона рута» я озвучу рівно за тиждень в ефірі телеканалу М1. Зустрінемось наступної неділі за цими ж координатами. З вами був Чорновол. Андрій Чорновол.